останні хвилини перед виходом з українського порту в Одесі. Американський есмінець «Карні» є одним з найкраще оснащених в 6-му флоті США і прийшов в Чорне море для участі у міжнародних навчаннях «Сібриз-2019». Есмінець прямує до нейтральних вод, щоб, власне, розпочати маневри. Карін Лі керує системою запуску ракет. Ось вона – головна зброя есмінця. Це система вертикального запуску ракет. Залежно від того, що в ній завантажено, може бути використана зброя різної дальності і для різних цілей. Це може бути і наступальна зброя, і томагавки. Схоже, що присутність американського есмінцю з томагавками, ракетами великої дальності на борту непокоїть російських військових. В небі раптом з'являється Су-24, оснащений 2 протикорабельними ракетами. За есмінцем постійно стежать ще й кораблі РФ, які прийшли з Криму в район навчань. Капітан американського есмінцю Тайсон Янг показує, в акваторії маневрів, а це північно-західна частина Чорного моря, стоять ще 2 або 3 російські кораблі. Російську присутність він коментує без зайвих емоцій. Я б не назвав цю ситуацію якоюсь зустрічю з росіянами. Жоден з кораблів не підходить занадто близько. Жодна зі сторін не ставить під загрозу інші кораблі. Що стосується літака, російський Су-24 перебуває в міжнародному повітряному просторі, неподалік від місця знаходження учасників «Сібриз». І жодна його дія поки не перевищувала межі дозволеного. Маневрування було зроблено професійно. Ззовні здається, що поява росіян ніяк не впливає на перебіг міжнародних навчань. Хоча буквально перед початком маневрів Росія перекрила одну з ділянок Чорного моря. Тому українським військовим довелося змінити тренувальну локацію. Попри це, американці спільно з українським фрегатом «Гетьман Сагайдачний» і одним з румунських корветів відпрацьовують маневрування далі. Завдання – відпрацювати патрулювання та оперативну сумісність з союзниками. Звучить, наче просто, але кораблям це не одразу вдається. Крім того, тренування відбувається і на борту. Американці готують зброю для наступної операції. Раптом лунає повідомлення. Ви наближаєтесь до судна уряду США. Негайно змініть курс. Військово-морські навчання на есмінці враз переходять в активну фазу. Треба зібрати повний комплект засобів захисту, оборони та нападу. Команда з 9 американських моряків готується до висадки. Ми знаходимося в нейтральних водах, праворуч десь Крим, ліворуч Одеса. Американські військові за легендою навчань мають висадитися на підозріле судно та перевірити його. Це болгарський корабель «Бодрий». Американці кілька разів поспіль відпрацьовують безпечну висадку. Один з командорів есмінця «Карні» Даглас Рено має українське коріння. Його родина дотримується українських свят і традицій. Даглас вперше відвідує Україну. Він в курсі про неспокійну ситуацію в Чорному і Азовському морях, про напружені відносини між Україною та Росією. Його відповідь на відверте запитання, чи готовий він стати на захист України, така. Я виконую всі вказівки командування. Я не розробляю політичні рішення, я їх виконую. Сполучені Штати виступають щодо підтримки регіональної стабільності та вільного руху кораблів усіх країн по морських шляхах. Даглас додає, що приємно вражений рівнем підготовки українських колег і радий нагоді спільно відпрацювати потенційні військові завдання. На користь від співпраці з країнами НАТО розраховує і командувач Військово-морських сил Збройних сил України адмірал Воронченко. Стратегічно вони повинні продемонструвати єдність НАТО з Україною стосовно бажання НАТО підтримувати, як кажуть, паритет сил в Чорноморському регіоні. За останній рік кораблі НАТО достатньо збільшили присутність знаходження в Чорному морі. І зараз, як ви бачите, скільки кораблів і постійно діюча група зайшла в Чорне море, і розвідувальний корабель Франції зайшов. За перші 3 дні навчань росіяни фактично не залишали район маневрів. Ось знімальна група Deutsche Welle спостерігає ще й наближення гвинтокрила класу К. Ще до початку військово-морських навчань «Сібриз» російське керівництво традиційно обурилося появі американських кораблів в Чорному морі та назвало самі маневри спробою тиску та демонстрацією сили з боку США.
Багатьом морякам на есмінці це не дуже цікаво. Кажуть, в них багато роботи. А ще треба встигати розважатися. Ось, приміром, так. Ще у вільний час можна зробити собі зачіску або поспівати про щось рідне, американське. Поки йдуть навчання, життя на Карні не припиняється. Карні можна порівняти з великою багатоповерхівкою. Кілька поверхів під водою і кілька поверхів над водою. В це важко повірити, але тут мешкають майже 300 людей. Здебільшого чоловіки. Жінок тут, як і на усіх кораблях ВМС США, 15-20% команди. Екіпаж у морі щонайменше кілька місяців поспіль. Мінімальний контракт – річний. Знімальній групі Deutsche Welle дозволили оглянути різні приміщення. Хоча і коридори тут вузькі, і кімнати маленькі. Ось тут сплять жінки, наче в тримісному купе у потягах. Усі меблі мініатюрні. Все ж тут можна жити і навіть в магазин піти. Команда обожнює ось ці енергетики. ВМС США діє своя валюта – морські долари. Гроші кладуть ось на таку картку – один неморський долар дорівнює одному морському. Свій морський гаманець моряки поповнюють з зарплати. З неї ж враховують гроші за харчування. В їдальні завжди можна отримати щонайменше 3 страви. Корабельні коки знаються на різних кухнях світу. Все дуже ситне. Моряків постійно попереджають. Вага набирається стрімко, тож треба постійно рухатися. Ось як роб. Вдень відповідає за роботу машинного відділення, ввечері – постійний гість у спортзалі. На кораблі 2 фітнес-центри і можна тренуватися цілодобово. Тим часом на поверхні моря на сусідньому болгарському кораблі саме розгортається наступна фаза навчань. Приблизно через 2 години команда повертається. Ми зробили це дуже добре. Я думаю, що ніхто не зробив помилок. Через 2 дні по завершенні цієї фази навчань ісмінець Карні повертається в порт Одеси. На честь Дня Незалежності США лунає американський гімн. В міжнародних навчаннях «Сібриз-2019» беруть участь 19 країн, 32 кораблі, 24 літаки та понад 3 тисячі військових. Навчання проводять не лише на морі, а й на суші, навіть в дельті Дунаю. Росія назвала це провокацією та агресією, Україна – посиленням співпраці з союзниками.